Гремлять навколо грози, ти веди до зраї вірних, щоб не лились більше сльози матерів небеснокрилих. Хай зникає чорне пір'я з наших полонин жарівних. Я тебе благаю щиро, поверни нам сяйво миру. Стань і лети, мій блакитний птах. Що придбали? Голуби миру. Повішу на ялинку. Купила собі й дочки. Хай будуть гарні. Діти зробили. Їм подяка. Ми тут для задоволення і для допомоги. Якщо треба, ми бігом, біжимо, виходимо, прикидаємося о 6 ранку і стаємо, придаємо. З перших днів займаюся волонтерством. Тільки на початку я допомагала переселенцям, а вже десь із весни я вже гарно почала допомагати хлопцям. Придбали ми дуже багато вже всього. Важливо, щоб діти знали, що в нас в країні війна, що треба допомагати воєнним. А що б хотів передати нашим військовим, які зараз захищають? Краще. Героям слава. Я тебе вітаю. От тобі подяка. Глеб Олегович, правильно? Прими найщиріші слова вдячності за плідну працю. І ту допомогу, яку ти робиш для Збройних сил. Це дуже цінно. Героям слава! Ту допомогу, яку здійснюють дівчата і хлопці, чоловіки під керівництвом нашої героїні, це дуже-дуже важливо. Тому що вклад кожного з нас, він наближає нашу спільну перемогу. Хочу вашій організації вручити прапор з підписами генерала Залужного і моїм підписом. На українську землю прийде воля, прийде перемога. Ми обов'язково вернемо кордони України у міжнародно визнаних нормами, а також разом з вами переможемо. Слава Україні! Героям слава! Щоб поскоріш повертались додому з перемогою. Живі, здорові. Хай бережуть себе і вернуться живими. І що всі здорові і щасливі повернулися додому. Перемоги, тільки перемоги. Це найзаповідніша мрія і моя, і всіх людей, я думаю, на сьогоднішній день. Кажи, що ти бажаєш? Щастя. І здоров'я. І ще чого? І мирного? Небо над головою. Молодець, зайчик. Тату, я тебе люблю сильно. Я тебе люблю так сильно. Кажи, я чекаю тебе вдома, тато. Я чекаю тебе вдома.